родився. Слави Богу. Добрий вечір, добрі люди. Хай усе у вас добре буде. Ісус нині народився, весь світ Божий звеселився. Ми прийшли вам розповісти про чудесну новину, про небесну дитину. Що це? Де це? Що за дзвін? Народився Божий Син. Ангели співають. Та Христос свою любов дім вам посилає. Добрий вечір, козденоньки. Слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі. Як смачно салом пахне у вашій коморі. Ну, за це, що ви нас запросили, ми вам заколядуємо. У Вифлеємі Син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Зірка різдвяна їх сяйвом осяває, промінь Господній пролили небеса. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає. У заповіті, у мудрості Господній, Бог вседержитель вказав людині шлях. Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний. Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний. Діду, та дійсно правда, Діва Марія сина породила. Так, то є правда, що Пречиста Діва сина породила. Слава Ісусе, тобі се кланяй. Всю свою надію лиш на тебе маю. Дай нам у Богу добре прожити, вірним щирим серцем і душею, все тобі служити. Нова радість стала, яка не бувала. На твердебом звізда ясна, на весь світ засіяла. На твердебом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився.